Медики не захищені, лікарні не оснащені, а рівень захворюваності на COVID-19 вищий, ніж у європейських країнах. Але в коронавірусному фонді коштів вже немає. Гроші просто розікрали, закатали в асфальт. І при цьому вартість доріг тепер чомусь втричі більша, ніж була ще пару років тому при попередній владі. А компанія з тестування на COVID-19 повністю провалена. Не вистачає сучасної медичної техніки та ліків. Вже не вистачає медиків. Вони не хочуть ризикувати за мізерну зарплатню. Щоб вчасно зробити тест, аби врятувати своє життя, простому українцю потрібно платити самим, ще й стояти у чергах. Чи на таке ставлення влади розраховували люди, коли голосували на виборчих дільницях? Епідемія ковід – дуже серйозний виклик для суспільства. І вже очевидно, що влада не може з ним впоратися. Згорнута компанія зі створення сільської медицини. Знову повернувся дерибан при закупівлі ліків. Але вихід є. Ця влада не здатна. Треба зробити правильний вибір для порятунку власного життя. Європейська солідарність. Допомагати і захищати.